У 43-му році я мало кому розповідала, мене скільки раз мене ловили, щоб відправити у Німеччину. Чого? Того, що я приїжджа, я ж не жила тут. І хотіли поліцаї виїхати на мені. І одного разу посадили на підводу маму і ту дівчинку, яку ми привезли, і сказали, поки я не вийду із сховища свого, вони не повернуть маму мою і сестричку. І я вимушена була злізти і у сараї з-під стріхи, де я ховалася там у одних у сусідів, бо у нас же свого нічого не було, там був учитель. І я вилізла з-під тієї стріхи, і мене забрали, і повезли, не розказати усього, у Німеччину. Тут жителі мого рідного села мало хто знають, не рідного, а цього села, і тут як я опинилася там і як я попала у армію. І я попала до хазяїна, працювала півтора, здається, року у різних хазяїв. Обіди я на них ніякої не маю. Чого? Того, що я харчувала сама себе, ще й іншим допомагала, хто робив на фабриках і заводах. І от у лютому місяці 1945 року я була у Нижній Сілезії, тут прийшла радянська армія. Самих кращих із відповідною освітою, а я вважалася, вже мала освіту, вже в мене було півдев'ятого класу. Я була комсомолка, я розказала, призналась. Тато був на фронті, сім'я не заплямована, і мене приймають до лав радянської армії. Пройшла відповідне, ну як вам сказати, школу молодого бійця. Навчили добре стріляти, добре виконувати військові обов'язки, які покладались на нас. Переважна кількість у нас була дівчат. Мені вже було тоді коло 19 років. І я служила чесно, добросовісно. Медалів і орденів я не одержала. У мене збереглася по цей час червоноармійська книжечка, у якій записані подяки за мою службу. Що ж являла моя служба і наша служба? Там і були і з Черкаських областей дівчата, і з Житомирщини, з Київщини. Ми демонтували величезні німецькі заводи, військовий завод «Крупа», я запам'ятала, і військовий завод «Берта Верке». Все це ми робили, уявіть такого, уручну. Не було ніяких кранів підйомних, не було нічого. Ми грузили у вагони, на площадки. Силою своєю, які ж ми ще таки були, ну, патріоти своєї вітчизни. І ми хотіли край, щоб усе те, що вони забрали у нас, направити нам додому. І от, і один ще завод ми демонтували цукровий у Польщі. І проходячи дорогами по території Німеччини, по території Польщі. Що ми тільки бачимо, і я особисто. Ми побували біля печей Освєнцима і Дахау. Ми бачили в отаких лісах, в яких росли отакі сосни і берези,
на складах уже німецьких, під низом там у них було всячина. Ми бачили печі, де спалювали людей. Ми не знаємо яких, може і наших, може і солдатів. Печі ті були такі примітивні, що лежали ті рогачі, куди людина падала униз під землю, і там горіла, люди тільки чули смерть яву таке. Біля Освенцима, в якому ж розраховується, так як по статистиці, 4 мільйони життів там. Які там величезні кагати попелу. Той попел бачила, смердів, здається, за десятки кілометрів чути було. І поляки, і, не знаю, перемивали той попіл, шукаючи в ньому золото. Це бачила. Скільки захоронень багато довелось побачити, скільки витримати. І я рік знаходилася в армії до листопада місяця. І весь листопад місяць до грудня 1945 року. Уже, здається, закінчилась війна, а нас ще не демобілізували, бо ми мусили швидко вивозити все те добро, яке можна було відправити у Радянський Союз. По дорозі гинули ешелони наші у Львівській області, в Тернопільській, не розказати усього. Гинули й наші побратими, гинули й мої товариші і подруги по зброї. І коли я приїхала в село, до мене прийшла ціла делегація із школи, хоч я й була переросток, і сказали, щоб я, як і солдат, і побувала я в Німеччині, а тепер повернулася бійцем радянської армії у формі, підтягнута. Було вже мені коло 20 років, і мене попросили, щоб я йшла у 9 клас Дубовицької середньої школи. І от у Дубовицьку середню школу я закінчила у 1947 році. Який страшний голод я перенесла знову з своєю сім'єю. Тата вже ще й досі не було із війни, а у 47-му році в нас був, як і скрізь тоді на нашій Східній Україні, теж страшний голод. У нас не було своєї хати, у нас не було ні господарства, нічого, бо ми ж пришельці під час війни із Донбасу з того. Ну і ми все витримали. Тато, і от і хотіла і про тата сказати ще, що не можу я всього розказати. Тато, коли попав у армію, він пішов у шахтарських галошах литих на фронт. Так у них, казав, розказував, дійшов аж до Пінська. І в Пінську його тяжко поранили, і там і згинули його ті галоші, у яких він йшов із Донбасу, у яких дійшов до Пінська. І вже із Пінська його забрали у госпіталь, уявіть собі, на далекий схід. А з далекого сходу перекинули у Мурманськ, у госпіталі. І у 48-му році аж із Мурманська, майже без ноги, він повернувся у рідний колгосп, у якому заробляв у той час по 200 грам овса, деколи ячменю, про пшеницю там мови не було. Ішов на роботу з косою, повертався на двох, повертався додому на чотирьох, бо не міг йти, у нього не було ні литки, одна кістка така. І я, як
старша дочка спасала його, ставлячи на його тілі стакани замість тих же, ну, як бачите, вже шви, ну, щоб розтягалось тіло, шкіра на нозі, бо завтра йому знову йти косить. Довідок про поранення в його повну, і нагороди, і ордени, і медалі є. Ну, у нас там мало хто рахувався тоді із таким. І він помер давно, прожив на білому світі довго, 88 років. Побував у Брестській фортеці не раз, багато розказував, багато читав. І я, можливо, запозичила в його як трудівника, який ніде нічого не вкрав, ніде нічого даремно не взяв. Все виносив на собі. Отак і я. Нікого нічого не прошу. І хочеться мені, і хочеться все рівно в деякій мірі. Декому подякувати, а декого може. І хай би він подумав про мене зараз. Живу я зараз у невеличкій хатинці, в якій дві кімнаточки і кухонька. Будували ми ту хатинку. Тимчасово думали, збирали гроші, думали, що виїдемо додому. Гроші пропали, як у всіх. А ми, чоловік помер, і я залишилась у цій невеличкій хатинці. Я вам наговорила дуже багато, але з цього сказаного, то я сказала тільки частиночку того, що було зі мною і що я пам'ятаю і пам'ятатиму до останніх своїх днів. І хочу, щоб нікому не повторилося таке життя, яким прожила я.